Ліс рубають, кругляк іде на експорт. До речі, це ми Херсон піднімали. Траки цілі стоять, їдуть на Крим. Контролю за лісовирубкою як не було, так і немає. А це все десятки мільйонів, тільки не гривень, а доларів. От я вас на наступному тижні запрошу з приводу реформування вашого агентства і цілої структури, яку ви зараз очолюєте. Хочу нагадати, що ви є одним з найбільш ресурсних агентств в країні. Буде окрема моя зустріч і з вами, і з Міністерством внутрішніх справ, і з Державною прикордонною службою по контролю над адміністративним кордоном між Херсоном і Автономною Республікою Крим. Розберіться, звідки йде кругляк на Крим, хто його рубає, хто дає дозволи і хто там бізнесує.